Дивіться, коні, з вами Олександрівна і... Ілона. І Ілона, і... Вікторівна, добре. Вікторівна. А ми розкажемо, коли була Ілонка маленька, як мама з Ілонкою малювала. І це відео ми дамо, поставимо для мам, яких є маленькі дітки, так? Угу. Ну, давай, якого ми півника з тобою малювали? Ось таке кругле тіло в нього, ось такий хвостик, один, два, три. Таку шийку, мав, лиш не крутися, донечко, не крутися. Так, і такий гребінець, один, два, три. І такий дзьобик у нього був, да? І таке очко, і таку бородку мав. А лапки, скільки в нього ніжок? Дві. Дві. А пальчиків один, два, три. Один, два, три. І тут задня ніжка. А крилишко має? Так. Має. Донечко, сиди спокійно. Мені важко з тобою малювати. А ти знаєш, коли ти була маленька? Ти була дуже-дуже-дуже маленька. А ти не хотіла сісти на горшок. А знаєш, що я робила? А я посадила тебе на горшок і дала тобі олівчики. І ми з тобою малювали точнісінько так. Знаєш? І я пила ще з фляшки. І спила з фляшки, так. А от таку ми з тобою корову малювали. А у корови така мордочка. А тут такий носик. А тут такі вушка. Ти спадки хочеш? Угу. І такий хвостик. Ось у корови дуже велика голова вийшла. Так. І лапки. Так. От. Така корівка вийшлася у нас. А тут у нас буде ліс, добре? І ми намалюємо зайчика. Ось такий зайчик. А зайчик дивиться у ліс, а в зайчика ось така голівонька. І ось такі вушка. Один і два. А ми колись бачили їжачка. Їжачка, зараз їжачка намалюємо. А тут буде такий ліс у нас, так? Угу. Я дві рази бачили їжачка. Два рази бачили їжачка. Так. Он такий малюсенький був, миленький. Он такий малюсенький і миленький, да. Так. Так. Ще одну ялиночку малюємо. Я так. Знаю, ще тименинний і морковнинний. Звісно. Ти всіх знаєш. Так. А хто ще у лісі живе? Олень. Олень. Давай намалюємо оленя з такими ножками. Мені так не вдобно. Так. З такими ножками, з таким хвостиком. І з такою мордочкою, з таким вушком. І такі в нього будуть рожки. Так? Ага. Мама іще запала маску собі надіти. Так. Зараз намалюємо у нашого оленя крапочки, щоб ми знали, що то олень. А сова живе у лісі? Так. А яка сова? Ось така. А вона на гілочці сидить, а в неї такі лапки. В неї такі великі очі. У-у-у-у. І вона каже у. У-у-у-у, да. І ось такі брови у сови, да? О, боже, яка. Яка страшно вийшло. Добре, равлик у лісі живе? Так. А який равлик? Ось такий, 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 такий. І улітки. Улітка, то равлик по-українськи. І має ось такі. Тут у нього очки такі, так? Да? Не похочеш. А їжачок живе у лісі? Так. Ну, давай намалюємо нашого їжачка. Ось така у нього личко, носик і колючок. Багато. Давай будемо рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Багато. А ніжок скільки в нього? Раз, два, три, чотири, п'ять, сім. Ні. Чотири ноги. Так, а хто ще в нас там у лісі буде жити? Лисичка-сестричка така хитра, така довга. І рибка, і рибка ще. Але зараз не намалюємо рибку. І таку має мордочку, і такі має носик, такі має очі. І як казала лисичка, колобок, я тебе з'їм. Да? Я така глуха, я така... Сліпа? Сідай мені на носик, да? І той колобка ще намалюємо.
такого веселого. І похож на кузнечика. На кузнечика клопець. Такий має довгий-довгий-довгий хвіст. А хвіст пушистий, да? А лапки в неї ось такі пруткі, да? Як вони казали? Мій котику, мій братику, несе мене лиса, за кленові ліса, да? Закрутила кори. Закруті гори, забистрії води. Це півника лисичка несла, да? Та мені мама. А зайчик жив коло лисички? Бо мама мені, коли я спала, вона мені таку сучку таку касала, коли я була маленька. Півнику, братчику, відчини. Як не відчиниш, я віконце видеру і тебе з собою понесу. Ельзі не подобається це казка. Ми не будемо включати артистичні свої. Так, метелики літають? Угу. Літають. Так. Ой. А тут буде вже в нас двір. А в дворі буде жити киця. Да? У киці такі ножки, така довга шия, така мордуся, такі вушки. Да? Скільки вушок? Дві. Дві? Скільки очок? А ми сипали ротик. Така киця. А хвіст має? Ось такий довгий, да? Так. Киця має хвіст. Так. Кого ще нам треба намалювати? Лебедя. Лебедя? Давай жабку таку, що буде плавати. Ти запили ще й рибку. Зараз намалюємо і рибку, і жабку. Так, жабка наша буде загорати. Ось така. Таку має. І ще черепашка. От такі в неї очі веселі, такі в неї великий рот. І черепашка ще. І вона каже, ква-ква-ква, я загораю, мені весело. Да? І ще черепашка. Так. А тут де лотаття біле, таке гарне. Да? Ти запила і улітку, і шапку. І рибки такі плавають, так? І рибки, да? Так. Ось такі тут плавають рибки. І ще улітку. Улітку в воді намалювати? Так. По улітки... А траву таку намалюємо? Так. А очеретка миш намалюємо? Намалюємо очеретка миш. І ти була малесенька, і ти така була слухняна, і ти сиділа на горшочку, робила свої справи, а ми з тобою малювали, правда? Ага. А тепер ми викинули горшок. Конечно. І я... Ти вже дорос. Сидіти. Більше так. Ти... Не треба тому говорити всі нюанси. Ти молодець, ми знаємо, ти доросла. Так. Кого ще ми не намалювали? Ми собили намалювати. Давай ще таку корову. Жирафа і лебедя. Жирафа і лебедя? Оце корова сюди заглядає, каже, му, дайте мені попити. Так. Жирафа і лебедя, це двір і ліс, сюди подойдуть жирафи і лебеді. І слони. Ой, давай ще таку от пташину намалюємо. А кузнечика завтра і ще лунтика завтра. Намалюємо зараз і лунтика, і кузнечика. Ось така пташка. Ні, завтра. Добре. Так. Це буде. Кого ще можна намалювати? Лелеку. Да? Що в воді. Так. Ось така в неї. А хто така ще? І хусочки. Це лелека. Ось така. Хвостик. А ти ще запили гусочку. Гусочка вже все не поміщається, вже у нас двір заповнений. Такі квіточки примітивні, кожна мама знає малювати. Так що всім привіт, да? З вами були мама на карантині. І Іванка Софійканочка, і наш зайчик Кіпрер. Зайчик сьогодні з нами не був. Все, ставте нам лайки, підписуйтеся на наш канал. І сердечко. Да, все, пока-пока. Пока-пока! А ну чекай. Ага, злазь. І Ой, вона ще пише.